вранці з Роситою, гуляємо, на зустріч ідуть люди, усміхнені, всі в вишиванках. Чудова, прекрасна країна. І весь світ повинен бачити таку Україну, яка вона є насправді. Найкраща, найкрасивіша, найлюбиміша країна. І саме в цей день, оскільки 73% проголосувало за Зеленського, можна сказати, що люди обрали президента надії. І саме в цей день і треба було б приводити до присяги президента надії. Дуже важливо, щоб президент надії дуже швидко не перетворився в президент хаоса. А для цього має бути гарантом Конституції. І виконувати те, чого від нього ждуть люди. Відновлення миру, відновлення економіки і перемога над бідністю. От що треба для кожної української людини, яка ходила і голосувала. Якій набридла ця влада, і вони хочуть жити краще. І тому в день вишиванки чудова дата для інаугурації. В день траура, коли в кожному екрані телевізора стоїть свічка запалена і чорна лента, і на цьому фоні президент складає інаугурацію, дуже погано виглядає ця картинка і для українців, і для всього світу. Тому я не можу зрозуміти, чому в оточенні Зеленського, чи він сам цього не розуміє, не бачить, чи ті, хто біля нього, не можу зрозуміти таких очевидних речей. А насправді дата інаугурації – це все другорядні питання. Цю інаугурацію хоче президент, якого обрали, хоче якнайшвидше вступити в повноваження. Будь ласка, бери, вступай. Вступай, набувай повноважень і реалізовуй те, заради чого те обрали люди. А не грайся з датами інаугурації. Замість того, щоб доносити зміст своєї політики, грайся над формою. Дату шукають. Така різниця, яка дата. Важливо, що ти робиш, а не яка дата. Ну і безумовно, не в день траура проводить інаугурацію. Тому ми підтримаємо. Ми вважаємо, що Зеленський має якнайшвидше скласти присягу, набути повноважень і почати нарешті діяти. Люди не хочуть чекати, і ми не хочемо чекати. Діяти. Тому ми голосуємо за те, щоб якнайшвидше була ця присяга. За яку дату будете голосувати? Я ж вам тільки сказав, тільки що не має значення, ви питаєте, за яку дату. Ви ж маєте обрати якусь дату для того, щоб... Ми вже обрали. Траур ми не хочемо, щоб президент України... Він мені може подобатися, не подобатися. Але я не хочу, щоб президент моєї країни набував повноважень під траурні марші. Це дуже символічно. Якнайшвидше. Сьогодні має відбутися інаугурація. У день вишиванки. Це було б чудово.